Издусера Ивтахоль. Ивтахоль рано скинзе кусуриня лука. А фурлицы на пуланке лавлисе, что леху вытирахе. Цел фурлы рано, я вел кусуринь по сей. И не фурар воеве, где дусера ва пиштица. А коле скумся. Ой, не цело бегло. Ще есть там папа нюрица с историей. Ці пеці де лука, але ну як цара кукарні. Лінуар Ольга Коля, Дусярова, з Дусяра цей ще дісер лука. А кіше ксіці. Карні фури волі, прибуляжні. Ілі, авел нума цей рай, ну хрзя. Авел нума фура, до дінгі, стрій, дзець, патрудзець, кити п'я. Діла чинніказ. Лінуар Ольга и записал лука и кэце кшиша кшити, и жвини лука, где се скумси на юнгола, кутута си муревы. Ей стя прескумтули рулу, а цей ще стя ту, не напарти ту пиштица кола падьокастру, тыля, кэти уны, долни, беля, лифридзя, мка, гени-гени, ще пое, бака шту тастру дзяця ова. Айди, вони цього дав, у карне пана. Тут турна там кари, гіні біури, хоче апиці біури, ей. А ця то гін вебе, там папу вре, гін ломуту. Юмі бака дараку їдеси папу, зміду лащопу туди на юнгола, збя лапа. Врес, дзесі бушнуку панавити. Вре гинула каля тора цимила пафли бардара, кэце поэра каля. Каля, ира кумясни, каля мажная в ту кину бунте каца турхе, а тум ся ира пуспазма, ты ира фурди, ты бедя де юриш, цак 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 каля, это вся карбонарни, кафта, ла, и цивря, алцы ры, алцы кшизи, алцы фури, алцы хуруфилась, трыця тут, абя ты буря хуруфилась, Тишти, на мавренні, а вала табурі ваці ді на кеса роші, ще та сінди змуєнь. Путь брекивайте на заказ бардараку дзі середзі, ну а вдзіо, мін душ на шопу збяпи, шла урмала гінкова, да, навіт, дой трей, а цей, і сімурі алу лука, на кеса ракаві. А пурмадемо пікай, таштур кукарні. Тастру кукарин ломя ланца. Ща ця мя скипец, зіка, не фла кукарня, ме тиля. І лара дзе себе вони, овя фуйні ця вя єдні, то та ся каца ви ціні фурі, та ся каца ви рігні каку фуйні дзе ця лімпальді, дзе лі дилини. Шло, ме кацар дзе міс підурар дзе вон кіна, коку капухіма. Дусі рігні гріна лука, швіні лука, льоку капухіма, шпідурату. Е, дзесі, ви гайдзе, дзесі, я тисі ум, і я можу попередзі, шкосі спадзе, і тіле фуне, ще скипайдзе. А ланзе, він не лашопнув воланка, і шло штипта. Вреці пацы, вреці пацы. Варнувара, а фуб дзіте, коді, тіле фуне, у спадзе, шкоді, спадзе, дзесі, і в юрлука, тіле фуне, швидзеш лі гайшо, дзій. Гінова ляхри, юхі, а висацу ми знати ці пациці. Кумри, лука, брикі. Ті не спаски зі зі мною, ну ти дупраком. Ті не нові. Ха, ой, ці мене спідурару куфуляці. Кумну лай ці макарні куйодиці. І раз і тут, дусь десь бяпа. Ще для цієї ромашки, ромашки, палі лука. Кася бя карні куйодиці, благодаря. Thank you.